А, ви з вами Лєра. А ви з вами не Лєра. Але я ледь не вдягнула сорочку Богдана, так що це позначало, що Богдан тепер Лєра. Слухай, почекай, віджала сорочку, а я чого маю бути Лєра? Ти віджала вже все, і в локацію, Ви, як до речі, бачите. Ви в курсі, це тепер логотипа Лєра каналу. Це вже третій канал Аве Лєра. Ну, є ж просто основний стрім, а це... Це що? Це подкаст. Ти забув, що ми ведемо? А це подкаст? Коротше, любі друзі, виявилось так, що нещодавно нашому подкасту стукнув рік. Тому сьогодні ми записуємо такий умовно ювілейний випуск. Ву-ху! Богдан, додай на монтажі зараз криків, якогось конфеті. Ну. Ну скинь мені, я додам, йо-моє. Коротше, в нас виріс перший зубик. Ну ладно. Як у Ми не дітей. договарювалися за цю дебільну асоціацію з нашим каналом. Ну, що маємо, то маємо. Да. Коротше, зазвичай на подкасті що? Ми переймаємо кісточки ігровим студіям, колегам, і ще... Коли колегам не попадало у випуск, на що ти все розказав? А це для спонсорів. Їх немає. Тому і відео цього немає у вільному доступі. Так ось, і відповідно до цього, в контексті нашого випуску, ми, в даному випадку Лєра, безпосередньо, я не знаю зараз, от, якщо це буде видно. Stay alive. Там написано Rats, якщо що, я окремо сфоткаю. Да, це от... Не крутись. Це, відповідно, тезіс нашого подкасту. Дві криси, які розповідають щось. Да, не будемо продовжувати цю думку. Але, дивіться, в цьому випуску, як завжди, ми будемо душніти. Це от головна фішка нашого подкасту. І, як завжди, будемо розхваляти свої персоналі. Як ж не для цього? Для цього і робиться подкаст, щоб розповідати, які ми ахуєнні. Ок, да? В принципі, для цього подкасти і робляться. Ну, вибачте, це на мою думку, так воно і є. Блін, я якщо зараз буду... Коротше, ми вирішили, що ми розкажемо про свій творчий шлях, як взагалі це все починалось. Мені здається, це завжди цікаво, якщо тобі плюс-мінус подобається якийсь блогер, ну прикольно дізнатися, як це все пішло. Кому це цікаво? Блін, мені цікаво. Ну, коротше, сьогодні не факт, що ми будемо розхваляти свої персоналі, я особисто планую просто вказати на ті помилки, які я робила, і можна було зробити це б краще. Як варіант. Ну, до чого ми ведемо? Ювілейний випуск, є сенс взагалі просто трошки порефлексувати, що спонукало запустити свої канали, не тільки це подкаст, які були приколи, перепони. Ми втиснемося в годинку, ми не будемо розжовувати прям це на всю 45 епопею хвилин, моя мама сказала, як урок. 3 років, які відбувалися, тому що з однієї сторони надихнуло саме на цю тему той факт, що на минулих стрімах, де, в принципі, у більшості там випусків, що у Лєри, що в мене, писали деякі колеги, які тільки розпочали або планують розпочати свій YouTube-канал, і це дуже приємно зараз така ремарочка. Вони написали, що частково надихнуло те, що ми почали свої проекти. І я завжди казав, що, напевно, саме головна фішка будь-якої творчості – це коли твоя творчість, твоя робота надихає інших. Ні, це класно. Коли ти не просто отримуєш Приємні якийсь відчуття. позитивний фідбек, що у тебе щось гарно там виходить, не виходить, а коли людина загорається ідеєю спробувати теж. Тому питання також було до Лєри на стрімах технічні. Я не думаю, що є сенс технічні моменти тут розповідати, на чому монтує, що знімає і так далі. Може, я про це можу окремо 45 хвилин відео зробити. Не відбере нас хліб. Треба зробити Два лекцію. Так от, хто хоче, лінка на мої курси в посиланні під цим подкастом. Недорого. Коуч Валерія, 35 гривень. Отак і оцінюю свої Щоб знання. потім на нас зробили роз'єбне відео інфоцигани. Блін, то я стану хоч популярною тоді. Ну, Але чесно, за 35 гривень я впевнена, я розповім більше, ніж якісь всякі загіни киноманів за 6 всі тисяч. так кажуть. Камон, я більше знаю, чим він, я не буду казати, дивіться, оцей мікрофон, оцю штучку в цю штучку, оцю штучку в цю штучку, і у вас буде звук. Що ти там казала на початку, що ми не обговорюємо колег? Загін кіноманів не мій колега, я що про кіно роблю. Ну, ладно, окей, поки що. Не слухайте його. Боже, все, ми вже з'їхали. Ну і що? Хронометражу відео ми не прийшли до суті. Виріжеш. Виріжеш, не виріжеш. Давай почнемо з самого початку. Саме YouTube напрямок почався з не мого каналу Даріус, в якому була присутня Лєра, з якою ми
почали його робити. Це почала робити раніше Лєра. Набагато раніше. І ви навіть не уявляєте, наскільки раніше. Наскільки раніше? Ось давай за це. Коротше, взагалі, з дитинства щось в жопі крутилося YouTube знімати. Може, то глісти? Блін, не задумувалась. Коротше, взагалі був спочатку канал, ну це якщо прям здалеку починати, з моїм другом Ілля, ще з дитинства. Ми там, типу, ходили в кіно, розповідали, що ми дивилися, знімали про топ-5 ігор-шутерів. Коротше, він, на жаль, досі є в інтернеті, і якщо дуже пошукати, можна знайти, але я вам не скажу, як він називається, тому ви не знайдете. Але досі є ці відоси, бо доступ я втратила. Ну, коротше, у нас там щось пішло непогано, у нас там було, там, типу, якісь навіть перегляди, чесно, іноді більше, ніж в мене на старті. Там по 400-500 переглядів на відосах. Да, тоді було легше на Ютубі. А це мені було років, начебто, чи 11, чи 12. Ну, тобто, це 2012-2013 рік. Боже, Що, да? це я з школи випустився. Ну, я випустилась хіба що з молодшої школи. Ну, коротше, да. Потім у нас було ще декілька спроб, потім я захотіла свій канал про Майнкрафт. Я зробила оформлення, він називався Лєра Майн, але його ви не знайдете. Там було пару відосів, він видалений, я його видала. Я думав, ти як, знаєш, кидаєш виклик, а ви Ні, його ні, не ні. знайдете. Ви його не знайдете, бо він видалений і повністю. Сумую, насправді, шкода. Так весело було б це зараз передивлятися, як от з тим першим каналом, ну це так фаново. Ось. Але там теж, ну, не хватало мені, типу, ентузіазму це робити довго. Плюс, ну, типу, я це робила просто по приколу. Я стикалася з якоюсь першою реально серйозною проблемою, що щось не вміла робити, я така, до футболу на А вулиці який пограю. формат саме це був? Ти з камери, без камери, голос? Ні, без камери. Ну, перший цей канал з другом, це з камерою, ми себе записували. У нас там були і рецепти, і все на світі. Ну, там було смішно. Записували на мій Huawei тоді, да. Ось. Але там, ну, типу, ніякого монтажу ми не вміли. Це просто один суцільний запис, який просто викладався на YouTube. Ось. Потім я почала на тому ж каналі першому записувати гайди, як в Майнкрафт з модами пограти. Ну, це вже там був монтаж. Windows Movie Maker. Ні, до речі, Sony Vegas. Я не монтажувала Windows Movie Maker. Sony Vegas – моя перша програма, яка змусила дитину матюкатися і горіти на те, що щось вилітає! Постійно! Sony Vegas – це хір, звісно. Да. Ось, другий канал, це був суто Майнкрафт, ну, без обличчя взагалі. Там були, типу, летсплейчики, оці теж, як how to do, how to встановити моди, текстури і таке інше, плюс всякі міні-ігри. Але, знову ж таки, ненадовго вистачило. І все. Потім я, до речі, надовго закинула ідею з каналом, якось я взагалі не верталась до цього. І прям перші такі спроби сталися в акурат до Даріуса. Ну, взагалі, воно сталося якось дуже сумісно. Тоді якраз Богдан мене запросив, щоб я була ведучою на Даріус, але при цьому я така, ну, чорт, треба і свій канал починати, було б прикольно. І я тоді почала ще російською робити, мені дуже подобався формат, коли людина проходить гру і розповідає їй сюжет з жартом. Ось, в мене вийшло навіть 3 відео. Всі пам'ятають твій випуск про Far Cry. Олексій досі не може тобі його пробачити. Легендарний випуск про Far Cry 6. Ну, там всі відоси теж приховані, але я трохи, ну, я показувала, кидала навіть в чат, тобто це не те, щоб щось таке, що я прям соромлюсь, бо якщо, типу, абстрагуватися від того, що це була російська мова тоді, то саме наповнення прикольно, особливо там про Far Cry, якраз такими відоси навіть вже подобається. Він уже прям цікавіше, я там себе відчуваю вільніше, ну, там теж без обличчя було. Ось, але якраз я робила відос по Дездор, ми записали огляд на Даріус, я записала. Мене Богдана ще досі є Ти цифри. одразу перескочила на Ні, огляди. Я щас... Тому що сам... окей. Да, це нормально. І почалась повномасштабка, і про Дездор я так відоси не домонтувала, хоча я його навіть переозвучила українською, як почалась повномасштабка, в тому сценарю. І... Все, я згадав. Да, я хотіла зробити Ти на свій хотіла канал саме відос. сюжетний Да. переказ. Да. І все, і почалась повномасштабка, я хоч його я переозвучила, але я забила, але ми потім, як пройшло в якийсь час, трошки всі, не знаю, як не те, щоб навіть змирилися, хоча б просто відійшли від шоку, що повномасштабно почалась. Ми з Богданом повернулись до Даріуса. Але от про Даріус розкажеш вже ти. Як він взагалі почався. Ми зараз цибнемо таймлайном. Це виходить 21-й рік, осінь десь. Ну так, да, це якраз до ковіду. Ні, в сенсі, це вже якраз ковід трохи послабився. Ми вже почали гуляти, ми на настолки пішли, де я з Богданом познайомилася. Я пам'ятаю, що якраз перед повномасштабкою, буквально за декілька місяців ми вже записували. Бо наче в грудні у нас вийшов перший сейшн, з якої почалося. А не осінню ми почали?
Мені здається, було не так холодно. Підготовка була раніше, тому що мені потрібно було зробити локацію. Тобто, я не знаю, люди починають YouTube спочатку, напевно, орієнтуючись, що Просто вони починають. хочуть знімати, і там дивляться, чи є там техніка і так далі. А в мене почалось з того, що я хочу знімати YouTube, і я знімаю кімнатку для зйомки Ютуба і вибираю шпалери, якими я буду обклеювати Ну, тут приміщення. на другому поверсі, до речі, там, де ми зараз сидимо. Тобто, да, була підготовка локації, там шпалери. Я думаю, є сенс зараз десерти. показати кадри з цього всього. Як воно виглядало? Я, може, знайду, там є декілька кадрів, і коли ми якраз перед зйомкою першого сейшена Ну, або просто зараз вирізку з сейшена показати того першого. Ось. Тому, да, це була підготовка десь за осінь, може декілька місяців, бо я так в спокійному темпі це робив. А вже взимку ми записали перший випуск. Да, ми починали, ми І записали потім перший ще випуск. вийшло декілька оглядів у нас, якщо не Мгм. помиляюся. Може, навіть осінь. Я вже треба подивитися по даті Мені публікації. чомусь здається, Тому що що осінь, бо я Я пам'ятаю. пам'ятаю, що з Максимом ми записали спецвипуск про баскетбол. Да. Це саме огляди. І ми записали його, щоб ти розуміла, 23 лютого. Я не знала цього, почекай. І от якраз на 24 ми прокинаємося в найбільших подіях в Україні. Да. І це відео в мене лежало дуже довго. Я його так і не демонтував, тому що в ньому були приколи, проблеми зі звуком, якщо не помиляюся. І потім ми з Максимом перезняли цей випуск. Я не можу згадати, чи все ж таки я його релізнув, чи ми перезняли з Максимом цей випуск, бо є на Даріусі випуск про баскет. Серйозно? баскетбол. Я пам'ятаю. Є, де він був запрошеним ведучим цього випуску. Згадала все. Ну, коротше, насправді мені здається, на відмінно від тебе, я не робила одну помилку. Богдан дуже серйозно з самого початку до всього підійшов. Локація, який сюди пуфік, подушечка, крісло, все на світі. Але насправді, якщо ви хочете починати YouTube, ви просто берете його і починаєте. Тому що до часу, поки ви будете думати, ой, в мене того нема, ой, в мене сього немає, це завжди, знаєш, не знаю, як це пояснити. Коротше, за цей час ви могли випустити вже 10 відео і навчитися трохи краще їх робити, зрозуміти, як розповідати, знайти свою першу аудиторію, допоки ви оце от мялися, переміналися. Я не кажу, що треба було знімати на фоні мусорки. Це був би розйоб. Блін, У вообще Подона ми були- вийшло. Да, ми би вийшли. Ми би У нього є я знаю, ну ми б- блогер-бомж. Да, ну ми би були популярні тоді. Ладно. Ну, коротше, мені здається, завжди потрібно зважувати, скільки ви зусиль вкладаєте, і скільки ви хочете отримати з того вихлопу, і знайти оцей свій баланс. Як то кажуть, головне це звук, це правда. Бо все ж таки люди, багато хто слухає, і якщо тобі слухати неприємно, то це говно. Я то люблю і красиву картинку, але у мене правдеформація. Ну, так, це інше. Ну, дивись, згадуючи от саме запуск каналу, у мене є дві думки з приводу цього. Перша думка. От стосовно, що робіть з того, що є, це одна ж шаблонна порада всіх колег. Ну, да. Ну, типу, головна проблема новачків, ви просто не робите. Ну, це, як на мене, трошки смішна порада, тому що він і хоче робити. Він просто не знає, з чого почати і як це почати. На Ютубі дуже велика конкуренція кількості пропозицій. Це да. І не всі канали дивляться, і більшість тем повторюється, і люди не завжди будуть передивлятися той же самий випуск, ну, за виключенням, якщо це дуже особлива тема для глядача або гра, і він готовий дивитися будь-які варіації там оглядів, новин тощо пов'язані з цим тайтлом. От є такі критерії. Я просто пам'ятаю той момент, що коли ми запускали Даріус, у нас була велика проблема із якістю, тому що була погана картинка. Саме те, як ми знімали, не було розуміння, як налаштовувати телефон, світло. Ну, це да. Головна думка, що цей локальний жарт, який був, недостатньо світла. Тобто ставали звичайні софтбокси на 4 лампи, які їбашили, просто вижигали все нафіг. Ага. І думка, яка проходила, просто недостатньо світла. Да. І через те у нас говно картинка, не через те, що вона пересвічена і камера просто в автомат все це зрізає, вообще ні. Тобто, Почекай, ні, софтбокс на 4 лампочки, це вообще, це дитячий лепет. Мене до цього очі вижились і встигли вже звикнути. Але ми сидимо, записуємо сейшн, перший оцей з Максимом, і я сижу, і я кажу, ну врубайте. І Богдан ще зверху софіти врубає, які просто на мене світять, і я така... Я готова!
Очі випалені, продовжуємо. Я не буду бачити цього позору. Ну, Я готова. Да, прям треба було трохи звикати, і ми їх вимикали періодично, бо очі дуже втомлювались. Воно прям перепікало, і воно Ну, прям і спекотно через це було. Якщо ви хочете спитати, як це, коли вмикаєш ліхтар Бетмена, щоб посигналити, і не дай Боже, ти став перед цим ліхтарем, у Лєри є такий досвід. Да, в мене є такий досвід, я була Бетменом. Але, коротше, ні, порада це трохи деструктивна, але в загальному, давай так, от уявити, що є звичайна людина, у якої є вдома мікрофон, бо вона там грає з друзями, Ну, так. і вона хоче записувати відео. Ну, чесно, на мою думку особисто, краще почати записувати без обличчя, тому що для того, щоб записати звук і записати сценарій, не треба мати мільйон класних знань. Тобі не потрібно знати, як виставляти камеру, як оце світлом викрутитись, як зробити так, щоб локація виглядала якось плюс-мінус рівноцінно збалансовано. Типу, цього всього тобі, чесно, не треба знати. І просто, мені здається, от як я це зробила з Авлєрою першою версією, я просто почала, мені це сподобалось, я зрозуміла, що це прикольно, а потім я вже залетіла з обличчям. І то, коли трохи натренувалася ще на тіктоках тоді. Тобто, мені здається, краще починати без обличчя, щоб, знаєш, просто для себе оцей перебороти оцей в моменті страх, що ти хочеш почати. А коли ти вже почав, то вже якось, і почав. Ну, може бути. Я просто до чого веду. Згадую той час, що, напевно, навіть не перші випуски, які в нас були, а вже коли була повномасштабка, у нас не було прям такого сратого буста. Воу-воу, дякую за українську, як було в більшості блогерів, які прийшли з Ну, до речі, російською на да. українську, тому що ми і почали українською саме кліпати випуски на Даріусі. Питання було в іншому, що перший рік був все рівно трошки буст по переглядам, і було менше все ж таки якихось, як сказати, не те, що поблажок. От навіть якщо була погана картинка, були моменти, коли десь приїбався звук жорстко. Було так, що дуже погано я пофарбував відео, або там не дуже монтаж. Плюс в моєму випадку я хоча і працював по своєму магазину і приймав замовлення, і комунікував з клієнтами українською, але все ж таки це не та розмовна українська, з якою можна було виступати на відео. До повномасштабки я спілкувався все рівно російською. І для мене було складно також і навчитися вільно спілкуватися українською, а тим паче в кадрі, тим паче на камеру. От в першому випуску, там, коли я роблю огляд на Діабло, це дуже помітно. І все рівно люди давали цей фідбек не критичний, тобто вони не критикували за помилки, за русізми тощо. Ось, і знову ж таки, навіть якщо були технічні проблеми по випуску, теж не було надмірної токсичної критики, давайте так казати. Підказувати, казати, типу, що там в тебе там голосний звук або там щось не так, це нормально. Але скажу як блогер, я сам це бачу теж. Іноді буває так, що ти не можеш це виправити, і в тебе є два шляхи: видалити чи виставити. Бували моменти, коли було погано пофарбоване відео, і в мене не було навичок і розуміння, як це зробити. Але матеріал був, на мою думку, дуже гарний. І було доцільно все рівно його викласти, навіть за умови, що там трошки проїбалися по відео. Один із таких прикладів – це є випуск з Лєрою, де вона розповідає про 3 основні кроки, чому немає української локалізації у іграх. Да, там щось дуже погано. Я там дуже погано пофарбував кадр, і Лєра там прямо з жовтим волоссям. Аж настільки. Як ви бачите, і я не жовтоволоса, я брюнеточка. Ось, але випуск мені дуже подобався інформаційно, і перезнімати його, теоретично можна було, але взяти ті реалії, що у Лєри теж була завантаженість, і знайти час знову перезняти, теж такий собі був гемор. І давайте так, я тоді взагалі ще жила в Німеччині, і я зараз попрошу Богдана вивести фотографії, як виглядав мій сетап, я тобі нещодавно скидувала з драбиною це все. Тобто виставити це ще раз, це було теж гемор. Плюс я тоді вчилася в університеті, і якщо я не помиляюсь, він вийшов весною, бо чогось мені здається, що я складала іспити, або до них готувалась, або, я була дійсно зайнята якось навчанням, і це було прям важко перезняти, але відос зібрав. Ось, так, до чого я веду. І це не стало проблемою для того, щоб люди не подивилися і там не оцінили саму наповненість, навіть якщо ми відкинемо обрамлення цього відео. Але в мене на моменті, коли ми вже знімали більш активно випуски саме огляди, а зараз я ще одну ремарочку зроблю, що сам канал Даріус, він мав розпочинатися виключно як інтерв'ю-формат. Як, по суті, канал Сейшн зараз. Yes.
без оглядів. Мета була, по суті, просто популяризація відеоігор не просто в форматі ми розповідаємо про відеоігри, а у форматі, що ми граємо в ігри. Велика кількість людей різних професій, різних напрямків, чим вони цікавляться, грають в ігри. І теза, що ігри виключно для дітей, ми хотіли її там, так голосно сказано, зруйнувати цей міф. Да. Руйнівники міфів. Ось. Українська І версія. перший випуск, він був такий дивно гібридний, тому що, по-перше, ми спілкувалися про Кібербаскетбольну федерацію України. Взагалі просто підсвітити, що таке є кіберспорт, і на той час він вже більш був активним і доходив до точки офіційно зі сторони саме України. Типу не просто як там щось аматорське, нішове, а саме з підтримкою спортивної федерації. І ми в другу частину випуску нашого гостя посадили ще пограти в гру. У мене на той час смішно. була тема, щоб випуск був з двох частин, типу великий, але дві основні концепції. Перша – це інтерв'ю. Ми спілкуємося з гостем, щось розпитуємо про його ніші, про його вподобання, про ігровий досвід. І друга частина – ми робимо челендж. Запускаємо те, в що він теоретично ніколи не грав, для того, щоб він надав якусь свою думку. Тобто говорити про проекти, які тобі подобаються, це всі можуть. А оцінити в лайф-режимі, ну, умовно, перше враження, яке ми якраз і записуємо, це трошки інше. Я згадала, знаєш, що смішно? Я як зараз пам'ятаю, коли ми записували цей випуск, Бодя каже, а тепер, або чи Олег це казав, неважливо, а тепер скажи, типу, що підписались на канал, поставили вподобайки, от це от все. Я дубль в 5 не могла сказати слово вподобайки. Я кажу, хто це придумав? Чому я не можу просто сказати лайки? Ми зійшлися на лайках, бо це я сказала з першого разу. Просто треба враховувати, що типу, я прийшла на Даріус на той момент як людина, яка ніколи не фігурувала в кадрі саме в свідомому віці. І типу, можна сказати, що я взагалі була без досвіду. То, що я там за мікрофоном начитувала, ну вибачте, але це зовсім різне. Плюс тут людина, з якою мені треба спілкуватись, з ким мені потрібно задавати питання, яку мені потрібно слухати і щось там, типу, якось бути інтерв'юєром, коротше. Бути в тій ролі, в якій мені дуже незвично не формат, скажімо. І тому, да, я пам'ятаю, от щось вподобайки так залетіло в голову досі, пам'ятаю, як не могла сказати. Я можу додати ще одне, що наш гість Максим теж дуже сильно запам'ятав цей випуск. Особливо другу його частину, це зрозуміло, що немає в кадрі, бо ми зупиняли запис, напевно, разів 3, бо Максиму, на жаль, стало погано, бо ми запустили Resident Evil VR-очку. 7 у VR, а людина при цьому дуже ляклива, і плюс VR-досвід. Відкачували ми його декілька разів. Ми такі, не вставай, записуй. Він нам цього ніколи не забуде. Да. Ось, до чого я веду. А вже випуски оглядів ми запустили, напевно, знаєте, як заглушку. Тому що все рівно на тому початку, коли це починалось у нас, єдина інформація, яку ми могли знайти, як воно працює і що нам робити, це, от як завжди, поради в інтернеті. Поради, що потрібно постійно знімати відео систематично. У вас кожен місяць має щось виходити. Постійно записувати в той момент інтерв'ю не виходило по більшості причин. Причина номер 1 – зайнятість Лєри, навчання і так далі. Ну так, я тоді, до речі, якраз... І це якраз випав реліз у нас на зимку, це ж Новий рік, свята, ніхто ж не буде... Дні народження, да. Так. Зніматися мала виключно Лєра. Я в кадрі не мав бути від слова зовсім. І зістокувати, знайти наступного гостя. На той момент це було доволі складно. І я довгий час не міг знайти, хто буде наступний гість у нас на програмі. Ну, будемо об'єктивні, коротше, формат інтерв'ю, от навіть на каналі Сейшн ви можете бачити. Якщо там виходить щось регулярно, не думайте, що це записувалося в різні дні. Це записується просто отак от хопом, щоб це вийшло. А тоді такої можливості не було, тому що не було стільки знайомств, не було стільки... якось розуміння, як знаходити ось цих людей, з ким можна так буде поговорити. Ну, я теж, типу, скажімо так, для мене це була прикольна, пріоритетна якась задача, але якщо питання стояло, типу, піти в універ чи піти записатись, ну, ясно, що стояло піти записатися. Ой, по Фрейду. Піти в універ. Ну,
Блін, справедливості заради ми записувалися ввечері прям. Ну, Тобто в так. цілому це можна було виділити, але, коротше, це важкий формат, де треба реально підготовка. Але здебільшого все рівно проблема було більше гостей. Тому що Да. якщо в мене був би гість, тим паче ті, які в мене теоретично накльовувались, а це були розйобні Класні, персоналі, то я думаю, це було б не проблема якось зістокуватися. Да. І от якраз у нас єдине рішення, яке було, це спробувати зробити а-ля міні-дайджест огляди для того, щоб як заглушка щось викидувати випуски, ну, поки ми не роздуплимося з сейшеном. І у нас почалась що? Мішаніна жанрів на одному каналі. Де Я був пам'ятаю. довгий відос, а потім у нас Да. щось якісь коротенькі відоси. А потім огляди. Ніхто не каже, що так не можна робити, та можна, робіть, що хочете, але мені здається, це краще робити, коли у вас є якась стала аудиторія, яка знає, що ви можете і те робити. А коли ви намагаєтесь знайти свою нову аудиторію, YouTube не розуміє, а кому вас рекомендувати? Людям, які люблять інтерв'ю і дивляться по 2 години відоси, чи людям, які дивляться по 10 хвилин раз в день? Ну, типу, йому важко, мені так здається. Хоча алгоритмів YouTube ніхто не знає. А тепер головні проблеми, які я намотив з Даріусом, які досі мені аукуються. Як будь-який початківець, який дивиться, що на тебе підписалося з моменту інтерв'ю, там щось за декілька місяців, ну максимум щось там 70 людей підписалося на канал. Якась частина наших знайомих, варто пам'ятати. Ну, на 100% більша частина і всі аккаунти мами Лєри. Ось. Переглядів, відповідно, теж мало, тому що, ну, типу, воно специфічне саме відео, давайте казати, в окно є. І плюс та кількість контенту, яка була, а здебільшого російською, і вона теж споживалася нашими глядачами, і якість інша. Тобто, перше, що ти себе гризеш, що в тебе фігова якість. Ти Ну да. дивишся вже на вилизану картинку людей, на постановочні кадри, і ти ставиш такі критерії, що тебе ніхто не дивиться, тому що в тебе, ну, типу, дешево. Ну, візуально, да, скажімо так. Це перше, що постійно мене кнопкало, що дешева картинка, дешева якість, недостатньо там гарна камера, фіговий звук, і, напевно, це впливає. І не будемо зменшувати момент, що наповнення грає високу роль, але як, знаєш, виправдання собі, чому мене не дивляться, в мене стояло в першому плані, напевно, це. Я не буду казати, що в нас були геніальні тексти або огляди, але от мені чогось здавалося, що саме це є головним критерієм успішності успіху на Ютубі. І, як то кажуть, наслухався в інтернеті всяких дуже розумних в лапках людей, треба, щоб відео потрапляло в рекомендацію в Ютубі, виключно воно потрапляє туди, коли відео хоча б за першу годину набирає, ну, хоча б там умовних 100-200 переглядів. Ну, а у нас що? У нас молодий канал, що він набере? 200 переглядів з поста? Що? Накрутка, блядь, переглядів. Ніколи, бляха, це не робить. Да-да-да. А не реклама хіба? Ні-ні, накрутка. Це накрутку робив? Да. Я не знала. Перші декілька випусків Богдан же ж нам треба ж потрапляти в рекомендації. Рекомендації ми ж не можемо органічно зібрати. Треба ж постановити відео. Значить, нам треба цих 100-200 переглядів накрутити. Тоді ж Ютуб побачить, що їбать його дивляться. Зараз я буду рекомендейшн пихати Просто всім. щас мільйонником стане за секунду. Але проблема та заключається будь-якої накрутки в чому? Да, там же є різні варіації, там довжина відео, там різні цінності цього перегляду. Тобто ти вибираєш там, щоб воно просто клацнуло, типу, перегляд був, хоча людина, ну, робот, людина, бот, пофіг, не додивилася до кінця, да? Там є, типу, з довжиною перегляду, щоб воно не псувало рейтинг. Але проблема, що ці боти, вони ж зареєстровані з будь-якого куточку світу і навіть з... Так ми і стали популярні в Індії. До речі, скоро болівудський фільм з нашою участю, да? Знаєш, краще, щоб ми були в Індії, тому що головна проблема, що ці боти, вони російські. І в тебе пиздує нерелевантна російська Ну да. яка потім тобі псує рекомендаціон. Тому що Ютуб бачить, що наші типу теоретичного глядачі це Росія. І нам, коли ми вже виставляли там 3-й чи 4-й випуск, я зрозумів на той момент, що це хуйня, не більше, типу це робити не треба. У нас пішов максимальний спуск, тому що україномовний контент, а нам приходить русня і каже, а що це за язик? І ти розумієш, що ти, блядь, Богдан облажався і зробив повну діч. Якщо ж не те пішло. Ну да. Тому не рекомендуємо. І реклама від YouTube теж штука така дуже специфічна, нею треба вміти користуватися. Бо із того, що я чула, вона реально працює, коли у вас є якась кора аудиторія, яка основна подивиться, і ви трохи допушуєте. Це от ми зараз сказали за боти накрутки. А от стосовно саме внутрішньої реклами в Ютубі, які він є, тому що є реклама в Гуглі Ads, це типу рекламні вставочки, а є ще в Ютубі безпосередньо. З цим я теж бавився. Да, воно, типу, знаходить тобі твою реальну аудиторію, воно пушить твоє відео, але це теж робить мінус.
Тобто, якщо от, ви подивитесь на Даріус і подумаєте, а от дивись, чувак, в тебе 4000 підписників на сьогоднішній день, там умовно, а в тебе перегляди випусків, ну, ледь набирає там 300-400, хоча там раніше було більше. Я вам відповім, це дуже гарні, в лапках, кроки просування каналу, Да. які я не робив. І зараз Даріус – це чемодан без ручки, тому що його або кинути і запускати новий канал, або якось вивести. А варіації, як виводити, в мене були які? Ми вже накрутку переглядів робили на перших 3 випусках, це річ. Потім недостатньо різноманітний контент. А зараз поясню. Ну, огляди оглядами вони набрали. Але огляди ж не завжди ти можеш інтенсивно часто робити. Треба, напевно, ще летсплеї записати. Ай, боже, точно. Ми ще летсплеї записували. Тобто у нас починається повна мішаніна. Тут Ой, контент умовно на 10 хвилин, тут годинний контент, де я записую летсплей. Там ще ми могли якісь а-ля новини, а тут ще закинули підбірку дайджестів. Ну, типу, ось отака от пішла мішаніна. Тут у нас соціально важливі відео, типу а-ля розглагольствування про ігрову індустрію, а тут знову у нас якийсь то огляд. Тобто, якщо навіть зараз зайти на Даріус, там ви можете подивитися той салат, який у нас вийшов за весь цей час. Вінегрет. Не то слово. Да, було таке. Скажімо так, на помилках Даріусу канал Авелєра не допустив багато помилок, які міг. Він все рівно не те, щоб успішний, таким я не вважаю успішним цей кейс. Але то таке. Я його вважаю достатньо успішним, щоб ним пишатися, але недостатньо успішним, щоб казати, що от прям реально успішний. Він успішний в рамках моєї якоїсь голови трошки. Для мене особисто, можливо. Ну от, да, я не створила багато помилок на Авелєра завдяки якраз таки Даріусу, тому що Богдан все тестив, бо ні я, ні він не розуміли, як краще. Не те, щоб це, знаєте, я сиділа така, ну попробуй, я потім ха-ха-ха. Я просто сама не розуміла. Ну, тобто шаблонні помилки, типу, зробити хуйовий хромакей і себе вирізати, перефарбувати в більші кольори, зробити 200 варіацій обкладинок, які хочеш, з плашками, без плашками, з топ-кадрами і так далі. Ну, це вже до якого чину все перероблювалось, передивлялося. Ну, Що, да. знаєте, успішного успіху, я не можу сказати так точно, що от робіть так і буде всрато заєбісь. Я теж так Від не можу слова сказати. Але, до речі, знаєш, що я згадала? Ми це тут казали, техніка, неважливо, головне, щоб звук був хороший. Ну, щоб ви зрозуміли, наскільки це реально так, да? Можете подивитись якийсь відос, наприклад, там, де я знімаю про Teenage Ninja Mutant Turtle, от це от. І ця гра Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. О! Я просто думала, що я неправильно послідовність називаю, тому я навіть не намагалась. Там Shredders, там Revenge. Можете подивитись про Call of Duty, подивитись ще якийсь там відос от в тому рамковому періоді, да? Ну, то знято на камеру, ну, взагалі, сетап камера-пушка, який коштував, мені здається, близько $2000. Типу, мені дав власник місця, де ми жили, свою камеру, я на неї знімала, бо він каже, ну, якщо тобі подобається, знімай, мені вона не треба. Я там ще змагання їздила, знімала. Ну, от, я просто ставила в авторежим, я не розуміла, як і що налаштовувати, я просто ставила, жала рек і все. Тобто, але знаєте, от в тому та й суть, що в мене не було знань, як це записувати. Чи можна було вивести гарнішу картинку при тому навіть натуральному освітленні, бо в мене нічого не було. Та, звісно, да, якби я розуміла, як робити. Там могло бути таке баке красиве, там могло бути взагалі все суперське, композиція. Ну я цього не знала, я не розуміла. Ну, типа, красиво, 4К, ха, отлично, так і має бути. Тобто наявність техніки не говорить, що ви навчитесь нею користуватись. І за цього я, так сказати, більше притримуюсь теорії, що я взагалі не люблю полуміри, типу купляти купу дешевої техніки, але так вийшло, що я знімала на телефон, світло мені подарили, і я просто вчилася робити з тим сетапом, який є. І от коли я вже відчула, що я знаю, що і як працює, ви зараз не бачите, але можна підзняти потім. Тут 2 софтбокса стоять, які мої. У мене ще вдома куча стафу. Це не знімати, бо за софтбоксами тут такі Ладно, так, неважливо. Тут 2 софтбокса, тут 2 LED світла, тут соти на цих софтбоксах, коротше, тут моя камера, мікрофони Богдана. Тобто ми з цим ніхіра не зробили навіть ще рік-два тому. Це точно. 100%. А зараз достатньо кількість знань, аби цим якось гратися і робити, що можливо. Так, я впевнена, що тут теж все зараз не ідеально, але вже коли у тебе якісь базові знання, вчитися на
хороших речах легше. Але треба досягнути цих базових знань, щоб це ж все купляти. Плюс, скажімо так, це все куплено за гроші каналу Авелєра, скажімо так. Це типу те, що мені перенесла монетизація і спонсори з Ютуба. Ну, все-таки це основний заробіток. Основний заробіток в плані з каналу. Це спонсорки. І це куплено за ці гроші, окрім камери. Вона куплена більше за мої. Ну, це таке. Тобто треба розуміти, в що ви вкладаєте гроші. Скоріше за все, мені було б трошки злобилось би взяти 2 світла. Для чого? Якщо б канал не приносив гроші. Щоб що? Щоб мені було красивіше? Ну, можливо, непогана мотивація, але не знаю, наскільки б хотіла витрачатись. Тому краще почати. І от, власне, так і почався канал Авелєра, та яку ви, можливо, знаєте вже. Що, мені розказати трохи, як це все було? Да, бо я вже тут весь ефір собою забив. Коротше, взагалі, я тоді якраз була за кордоном. Я знімала з Богданом ці огляди, потім я поїхала в Німеччину. І так вийшло, що я була, жила в тимчасовій квартирі, в якій було дуже важко щось побудувати кадр, але з часом вийшло. Ми там з мамою ківсерчини купили, стало трошки затишніше. Потім я приїхала ще раз, і там уже було ще краще, на мою думку. Ну, коротше, я там знайшла, як виставити, я записала огляд на стрей, можете подивитись. Але я тоді намагалась, і що взагалі всі випуски на Дар'ю з суфлером, я потім зрозуміла, не моя історія. Мені не подобається, як я читаю на суфлер. Я розумію, що я з часом би натренувалась, і я би записувала, знаєте, там піддивилась просто основу і далі там від себе. Але я тоді не могла дійти до такого рівня, і я зрозуміла, що мені легше тупо завчити текст. Ну, типу, короткочасна пам'ять в мене класна. Я просто читаю і декламую його. І виходить набагато живіше, крутіше. Ось. І тоді я така, треба би щось своє вести. І я вирішила, що я почну записувати тіктоки. Я записувала тіктоки, типу, які компанії ігрові не вийшли з Росії. Оце коротше, на... Ну, чекай, це було обумовлено ще і часом. Да, тому що да, повномасштабка. Якраз піднімалося питання, які міжнародні компанії підтримують Україну Це важливо, донаті. да. Ті, які ще не залишили ринок Росії. Ті компанії, які навпаки підігрують росіянам. І для тебе це якраз була не те, що спекуляція, це от якраз Ні. була активна позиція, що люди, типу, ну, умовний, Microsoft гімно, бо. Да. Да, це більше не було для того, аби виїхати, а що там у Русні на цій темі. Ні, абсолютно. Це було більше для того, щоб пробудити якусь загальну свідомість і розповісти. Тому що якраз тоді оці питання загальної свідомості, білого, чорного, сірого, цього всього, вони піднімались. І тому я про це записувала і трошечки інтегруючи щось таке більш нейтральне. Там, типу, я розповідала про Стрей, знову ж таки, бо тоді була популярна. Ще там про щось. Ну, коротше, і про Гаррі Поттера в Hogwarts Legacy я розповідала. Я пам'ятаю, в мене був відос. Да, в мене був, я розповідала про гуртожитки. Прикольні. А, це на Тіктоці. Да. У мене просто ковдра на себе тягнеться, я згадую всі огляди на Дар'ю, такі стрей, да, був. А це не було. Ні, це про тіктоки. І я в якийсь момент вирішила, що все, я трохи натренувалася, я навчилась там на камеру говорити, якусь аудиторію зібрала, у мене там 4 з чимось тисячі підписників були в тіктоці на той момент. Я така, можна робити YouTube, трохи перегнати людей, вже буде легше, бо вже є стартова аудиторія, мені не треба з нуля її шукати. І так з'явились перші відоси там на 2-3 хвилини буквально, бо довше я не могла, мені було важко, вони і так монтажились цілу вічність. Бо я начебто все життя потроху монтую, але ніколи це не було так серйозно, як, наприклад, зараз, що я ніколи не втрачаю цю хватку, я роблю все швидше. У мене рука постійно набита. А тоді це було такими періодами, що я забувала, по нові вчила. Я там 2-3 хвилини ці монтувала тиждень буквально, ну реально дуже довго. І я пам'ятаю, да, це була моя перша аудиторія з Телеграму, з Тіктока вони прийшли, просили довші випуски, ну воно якось не виходило прям довше, там по 5 хвилин були. І тут я випустила на свій день народження аж 2 відоси, я подумала, яка це геніальна ідея! Нехай люди дивляться. Ну, тепер, до речі, це традиція живе. Я на свій день народження завжди випускаю відос. Ось. І 2? 1. Слава Богу. Ні, на 2 я вже не вивожу, я не така дурна. Нема сенсу. Але тоді я записала, чому горори більше не страшні. І це перший відос, який залетів. Там було 2000 переглядів, потім я пішла святкувати свій день народження з друзями з Німеччини. Ну, типу, вони теж з України несуть. І я дивлюсь, така, мама, в мене 1800 переглядів! А тоді, коли, типу, 200-300, ну, ви розумієте, це наскільки буст просто колосальний. І з того моменту якось воно трохи все почалося. Я почала робити відео, не всі гарно збирали, але я там вже почала отримати якісь знання, мені там задонатили, я купила мікрофон, той Шур, який у мене і зараз. Я почала іноді вести стріми, якраз там частково на нього і зібрали, мені здається. Да. Потім я приїхала в Україну, ну, тобто
не можу сказати, от цей відос випустився на 2000 переглядів, і потім не було таких колосальних успіхів. Все було в рамках 1500 переглядів, 800, ось так от типу, варіація така була. Потім я приїхала в Україну і записала в своїй квартирі, ну, в своїй кімнаті. Це просто, я ще не поверталась тоді. Да, це я на свій день народження близько до нього приїхала. Ми просто приїхала, бо я не була на той момент вже 9 місяців в Україні, як повномасштабка почалась. І я записала 2 відоси. Начебто так було. Чи я літом вже записала перед поверненням? Я перед поверненням їх записала. Да, це вже 1,5, значить, року було. Як записала перед поверненням в Україну, бо мені треба було здавати екзамени з бакалавріата. І, в принципі, ми вже вирішили повертатися. І я записала 2 відео про баги і про ачівки в іграх. І це 2 відоси, які зібрали от, типу, в ряд. Ну, типу, випустився один, 9 тисяч переглядів, випустився другий, 8 тисяч переглядів. Я така, о май гад! Це що таке? Я і зараз радію, якщо чесно, таким цифрам, тому що я іноді вибираю такі теми, які не можу стільки збирати, бо вибираю щось мегадушне. Якби я була популярніша, може б вони б збирали. Але то таке. І я тоді дуже зраділа. І отак от з'явилась прям така вже перша кор-аудиторія. Ну, я не можу сказати, що до того було не кор. Це алди-канал. Я їх поважаю, вони майже всі в чаті. Оце вам сердечко це. Але тоді з'явилась перша кор-аудиторія, яка почала дивитись мій контент прям стабільно. І що б я не випускала, я вже там збирала по 2-3 тисячі переглядів мінімум. Це от прям отак. Зараз, ну, це теж буває, звісно. Але це із-за того, що я роблю щось дуже нішеве, що мені відгукується. Да, і так от почалося. Там і з'явився перший спонсор каналу Авалєра, Дмитро, привіт. Так взагалі почався оцей шлях підтримки і більш такого серйозного заняття блогерством. Я тоді старалася в регулярність, але я швидко вигоріла, пропала знову на місяць. І потім просто от зараз я досі в пошуку того ідеального ритму, в якому я можу випускати. Чи досягла би я більшого, якби я це робила стабільно? Я думаю, так. Я думаю, все ж таки регулярність навіть в моєму контенті, вона роляє. Бо регулярність – це навіть раз в місяць, але в один і той самий там умовно період випускати – це регулярність. А пропадати на 1,5 місяці, потім випускати 2 відео чуть ли не в ряд – це хірово. Ну, я не впевнена. Мені просто здається, що, можливо, я би трохи більшого досягла. Я би, може, трохи більшого досягла, якби я вибрала теми більш такі загальнопопулярні, але, знову ж таки, виїжджати, а що там у Русні, мені не хотілося. Але якби я просто не знімала б, умовно, філософія, Джорні, філософія The Invincible, а давайте я вам розкажу про різницю роуглайт і роуглайк, ну, блін, мега вузьконаправлені теми, можливо, я б реально збирала би більше. Але в якийсь момент я дуже заганялась, і я це Богдану записувала якось голосове, що я нарешті прийняла те, що мені все рівно. Я роблю те, що мені подобається, і воно знайде свою аудиторію. Швидко, повільно, хоча воно вже знайшло. Оце важливо. Знайде більш? Прекрасно. Не знайде? Та мене все влаштовує, у мене є основна робота, мені вистачає справди, я можу себе реалізовувати саме, типу, от цибати і досягати. Це от в собі таке наполегливість і досягательство реалізовувати. А канал – це віддушина. Канал – це душа. І я хочу, щоб душа там завжди ця була. Тому мені не хочеться штампувати 1000 однакових відосів. Мені не хочеться, аби просідала якість, бо я роблю кожен тиждень. Мені хочеться монтувати, придумувати приколи. Зараз приколів стає ще більше. Там The Invincible – це скетч, The Invincible – це 3D-сцена. Відосі про стелс – це та же коробка, це скетч з Кратосом. В новому відосі це теж буде скетч, це буде підзйоми, це буде гра з деякими елементами. Коротше, мені хочеться, щоб це було не лише віддушиною, а те, де я навчаюсь робити класні штуки, які люди цінують і помічають. І сподіваюся, що це відгукнеться аудиторії, і вони за мною залишаться, а можливо навіть виростуть. Така історія каналу Авалєра. Можна ще дуже багато під капотом розповідати, але я думаю, на цьому про Авалєра ми закінчимо. Чого? А я не знаю, тут реально можна довго про під капотом говорити, що там, бо ну, дуже багато всього було. Що тільки не ставалося, які тільки не були спроби, оце от все, стріми сумісні, ну, багато всякого було. Але це класний досвід, я рада, що він є в моєму житті, я впевнена, що навіть якщо колись там, перестану це робити, я про це завжди буду згадувати з усмішкою, тому що дуже багато чого дало. Розкрило в тому числі мене як людину, як блогера, контент-креатора, як просто людину, якій подобається щось розповідати на камеру, і, ну, начебто, як в мене написано в описі каналу, поступово стаю харизматичною. Ну, мені здається, так і сталося. Поступово стала харизматичною. Ну, бачиш, є результати. Ні, є. Я ж кажу, в моїй голові
канал Валера мега класний, успішний, прекрасний. Якщо просто вже йти в раціональність і порівнювати його з іншими, ясно, що це не самий успішний кейс Укрютюбу. Але доволі прикольні, тому що мені здається, що якраз через те, що в мене класна лояльна аудиторія, у мене завдяки навіть не самій її великій кількості, це там 9 тисяч підписників, наче зараз. Вони там і на вулиці впізнають, тому що просто люди навіть дивляться контент, бо він цікавий, унікальний якоюсь мірою. Мене і запрошують, бо розуміють, що в мене класна лояльна аудиторія, яка за мною піде. Ось. Тому це крутий досвід. З купою крутих людей познайомились, до речі. Тому і подкаст, і от ми робимо разом. Поняла? Я от спекулюю просто. Ой, Бодя просто. Людина, яка це і є спекуляція на Авалєра. Блін, точно. З цього все і почалось. Давайте казати, як воно. Давайте казати, як воно було. Якби не Богдан, каналу Авалєра могло би не бути. Так, це вже подкаст цих компліментів. Ні, це правда. Тому що коли я починала, мені здавалося, що нічого не вийде і все таке. І тільки, не тільки Богдан, але взагалі Богдан був одною з цієї рушійної сили, яка казала, продовжуй, класно, а це. І якось це мотивувало. Я впевнена, якби не було поруч людей, які казали, що в мене виходить, я б давно закинула. Я ж така людина, я люблю швидкі результати. Це мій мінус. І коли я їх не бачу, я просто розбиваюся об свої очікування, і я страждаю. Я реально впадаю в такі погані стани, скажімо так. Я просто хочу все кинути і забити хера і знайти щось нове. І якби не люди, які були поруч, які казали, що варто продовжувати, цього всього, от зараз цього всього навіть не могло би не бути. Стосовно Даріуса, що додам, багато помилок, які були зроблені, і я не знаю, які ще були критичні. Багато хто казав, що ось проблема, що у вас було там потім мішаніна і багато ведучих, тому що і я робив випуски, тому що треба було забивати якісь дайджести, і Валера не виходила, і це було однією з причин, давай ставай в кадр і не вийобуйся, отак оце було. І потім ми запрошували ще друзів, які також долучались для того, щоб, у мене в голові це от виглядало так, що Даріус на той момент, коли ми вже відійшли від сейшена, це не тільки якась конкретна персоналія, це от як медійна платформа. І на той момент мені хотілося там побудувати, що у нас може бути велика кількість людей, які щось розповідають в своїх нішах, які подобаються. Тому що, до прикладу, мені там не подобаються соуси, мені не подобаються там футбольні симулятори, а є люди, які от варяться в цій ніші, і вони набагато краще про це зможуть розповісти, і це має бути і на каналі, тобто охопити максимально всі можливі інтереси, які можуть бути присутні. Да і, в принципі, канал, він позиціонувався просто як впровадження бренду, торгівельної марки в підтримку інших творчих ідей, які в мене були. Блін, знаєш, що я згадала? Що насправді відоси Авалєра, такої теми, вони почалися з Даріуса. Я згадала, у мене був відос, чому зараз такі популярні ігри фастфуди, щось таке. І це, це літералі те, що я роблю на своєму каналі, якоюсь мірою. Це якщо вам цікаво, який був реально мій перший відос на такі загальні теми, от можете подивитися цей відос, це він. Прям перший. Так. Ось, і мішаніна з аудиторії, якщо, до прикладу, у Лєри вийшло сформувати ядро аудиторії, яким цікавий і контент, і безпосередньо сама персоналі, на Даріусі такого немає. На Даріусі... Це моя думка 100%, і на даний момент цього немає, тому що там була мішаніна між людьми, які прийшли саме на Лєру, коли вона була обличчям каналу. Потім прийшов якийсь кор людей, які дивилися летсплеї, але потім летсплеїв не було на каналі. Хтось, може, підписався на мене частково. І вийшло так, що 70% глядачів, які можуть ще бути як мертвими душами в плані цифрок підписок, вони не є активними, тому що вони не споживають контент, бо вони, не бачать, наприклад, вже Лєру на каналі, або, б, не бачать летсплеї на каналі, мішаніна і контенту, і напрямків, і все в кучу. Скажімо так, я думаю, аудиторія Богдана зараз конкретно, от саме Богдана, не те, що на Даріусі, це Сейшн. Звісно, там більше, наприклад, прийшло після відосу з Анастасією, це інтерв'ю на Сейшні, якщо що. Але знову ж таки, в інтерв'ю дуже важливий і інтерв'юєр. І на тебе б не прийшли би ці люди, точніше не так, вони подивились би відос, бо їм Настя цікава, але вони б не підписались, якби їм ти не був цікавий. І тому мені здається, що Сейшн – це якраз таки зараз канал Богдана, але з ним є свої нюанси, бо важко знімати, це доволі дорого. Коротше, скоро куплю камеру і буду знімати вам Сейшн. Знову експлуатую, Лєра. А я тільки за, а мені по кайфу, і будемо знімати Богдану Сейшн.
Так ось. Богдан поки прибереться тут. Ой, тут ще багато що треба зробити. І до чого веду? Всі етапи розчарування, закину канал, де пішло воно к чертям і так далі, вони проходили в нас постійно, напевно, кожен місяць. Вони досі є. Давайте не будемо це юліть, як то кажуть. Ми теж дивимося на наших колег, на їхні результати. Ні. Вибачте. Ну окей, я дивлюсь на результати колег. Я теж дивлюсь. Я жартую. Я дивлюсь не так багато україномовного контенту, бо я дивлюсь дуже специфічні штуки. Про ігри я майже не дивлюсь, сорі. Мені вистачає самі про них робити. Але да, звісно, я ж бачу, що там колеги роблять і скільки в них там переглядів, все Ну, таке, як це не І пам'ятаю. тебе теж це колупає, тому що ти не так швидко набираєш аудиторію, або в тебе немає лояльної аудиторії, яка дуже тісно комунікує, наприклад, як там у твоїх колег. Або відео ти випускаєш на схожу тематику, а в тебе його не дивляться. І ти постійно, Шукаєш проблему собі. проблема та і 100% в тобі. Давай так казати, як воно є. Ні, я вірю, Але що ти не завжди. замуровуєш себе в тому плані, що це, напевно, повністю не твоє. З цією думкою я постійно просинаюся, засипаю після кожного релізу відео, і Лера мені потім відкачує голосовими, Ти хорош! я зараз тебе в'їбу чимось. Бо Богдан класний. Богдан... Ні, я не напрашуюсь на Ні, я знаю. Я буквально йому це просто пояснюю, що таке життя так склалося по ряду причин. Чи сумно мені ще відос про The Invincible, наприклад, в який вкладено, вибачте, в який вкладено людина годин моїх, і не тільки моїх, а людини, якої мені ще допомагала робити 3D-сцену, по ціні, якщо взяти, більшість україномовних відосів стільки не коштують, якщо ми говоримо не про шоу. І стільки не вкладається часу. Чи сумно мені, що вона не зібрала? Да. Але чи це мене якось колупає? Ні, бо я прийняла цей дзен. І чи я перестану таке робити? Ні, бо мені це в першу чергу подобається. Але щоб дійти до такої думки, мені це подобається, це мене не колупає. Минуло купу стадій прийняття до того, купу стадій самобічування, ненависті до себе, пошуку в собі проблеми, бажання кинути канал. І мені хочеться, напевно, підсумувати, сказати, що це нормально, що ви можете почувати себе погано, коли ви не виправдовуєте власні очікування. Але, напевно, треба завжди розуміти, що, по-перше, не завжди саме ви винні. Поняття алгоритмів YouTube – це все. Коли ти робиш відео на каналі, це Марина Роше, боже, не пам'ятаю, як неї правильно прізвище, класний канал, можете підписатися, робить відео, і якось вона каже, я просто хотіла знімати відео на канал. Я не думала, що для цього мені треба бути маркетологом, це все просувати, вміти малювати прев'юхи, монтувати і т.д. Дуже багато складових, коли ви робите YouTube-канал самостійно. І треба завжди розуміти, що ви десь могли щось схибити не по своїй волі, навіть не спеціально, бо ви просто не професіонал в цьому. Бо ютубери, вони такі, вони самоучки в усьому майже. І тому, мені здається, варто просто зрозуміти, що швидко, скоріш за все, не буде. Індивідуально. Ні, Є індивідуально. канали, які просто вистрілюють це буквально правда. з другого відео, але ви знаєте, це настільки Це вдача. Рідкий випадок, це не можна взяти як за приклад, що у всіх так вийде. Так це як упередження вижившого. Так. Треба, мені здається, якщо ви вистрілите з другого відео, круто. Я, чесно, за вас щиро порадію, і це класно, особливо, якщо цей відос вас там надихнув щось почати робити. Бо просто не буде. Але це дуже цікавий шлях. Дивіться, головне проблема, мені здається, більшості, хто розчаровується в собі або в контенті, це неправдиві по відношенню до себе очікування. Да. А зараз поясню, в чому проблема. Коли ми запускаємо канал, щоб добитися визнання бренду, до прикладу, заробітку як варіант, або можливо якоїсь впізнаваності, треба розуміти, а що насправді тобі подобається в цьому процесі. До прикладу, Лері подобається і технічна складова, тобто зняти, творча складова, придумати, також поговорити на камеру. Це теж треба любити, повірте. Якщо ви не полюбляєте, як то кажуть, працювати на камеру, краще це буде записуйте видно. голосом. Тоді краще голосом. Але і голосом, бляха, треба теж вміти. Тобто ви маєте передати будь-яку емоцію голосом для того, щоб людина і відчула цю емоцію. Сарказм, жарт або якийсь суровий момент. Це важко. Я половину Даріуса думав зробити собі бренд серйозного журналіста. Тому є відео, де я з покерфейс мені ніколи не входив, давайте казати, я постійно кривляюсь на камеру, але дуже тако демонстративно розповідаю про гру. А потім я зрозумів, що я, в принципі, в житті більш-менш теж спокійно спілкуюся з людьми, але не так офіційно. І тому, наприклад, в подкасті я можу дозволити собі мати, які я не дозволяв в огляді, але ми розуміємо, ми вчимо саме так. І
До чого веду? За гонитвою переглядів, розуміння проблем, що спонукало знайти вирішення цих проблем реанімати Даріус або тощо, то. І проблеми, наприклад, з Сейшоном, те, що це складний формат і фінансово, і технічно. Я і з командою, і без команди працював, але результату не те, який ти б хотів би, який пропорційний тим ресурсам і силам, які ти вкладаєш. І ти розочаровуєшся в цьому. І повертаючись до цього, я зрозумів наступне, що максимум із себе, наскільки я можу, я вже вижимав у всіх варіаціях. Кого міг, я долучав до того, щоб допомогти якось це продвинути і з цим якось робити. Велику кількість допомоги отримав навіть від колег, навіть тоді, коли я не просив, але вони бачили, що ця допомога є необхідною, і я, безумовно, дуже вдячний за це. Але ліпити з себе те, що чим ти не є, немає сенсу. Немає сенсу красуватися, що я там ігровий журналіст. Ні, я звик видавати свої думки більш емоційно-філософське, але не технічно деталізовано. Тому так, в мене поверхневі огляди і, як то кажуть, переключайте канал, якщо вам не подобається. Я люблю спілкуватися на камеру, я зараз знову притягуюся на себе, вибач, Лєра. Ні, я просто... Значить, я да. просто спілкуюся на камеру. Я не отримую там 5000 переглядів на тому випуску гри, але мені гра сподобалась, бо мені дали на огляд, і вона мені реально сподобалась. Так, я це зроблю. Я не буду витрачати всі кошти на світі, щоб купити саму популярну всратися гру, щоб її пройти. Вже було зроблено. Куплений диск з The Elden Ring на старті його продажів, Souls, який я пограв 15 хвилин, і цей диск досі валяється в мене на полички. Це, знаєте, дуже гарне вкладання в канал, в лапках. Лєра, до прикладу, проходячи всі ці етапи, зараз вона розповість про свою думку. Да я вже хотіла більше підсумувати, аби не переливати з пустого в порожнє, бо, в принципі, я все сказала. Вам просто реально треба... Коротше, у мене позиція така по життю, щось з каналом я так не додумалась зробити, але вже так і є. Не зачаровуватись, аби не розчаровуватись. І все. Мені здається, вам треба просто зрозуміти, що вам тут подобається, і в цей процес найбільше вкладатися, аби вам просто було по кайфу. І не розраховувати, що от завтра я піду зі своєї роботи, бо канал почне приносити мені мільйони денег в наносекунду. Якщо хтось напише, що наносекунда це мало, Ай, боже, тошніли. Я знаю, кстати. Коротше, мені здається, просто головне не завищувати свої очікування і робити те, що вам подобається, і ви точно знайдете відклик своєї аудиторії і своїх людей, і, можливо, це переросте в щось більше. А може і ні. Треба завжди закладати ось цю похибку. Тож, головна головна думка. Ми проходили ці етапи від хуйового стафа по техніці, від корявих лапок моїх по монтажу, від неправильної техніки записання відео, переробки з формату подачі сценарію, це теж ми передивлялися. І залучали інших людей, і включали рекламу платну, і так далі, і так далі. І виходить, що проблема в тому, що ви хочете від каналу. Да. Це варто І зрозуміти. тоді ви будете розуміти, чи будете ви далі вигоряти, якщо це не буде виходити, і що ви за це отримаєте. Якщо вам просто подобається робити контент, ділитися своїми думками, і вам не головне завтра піти з роботи і заробити мільйон? Ті критерії, що він має зібрати от таку кількість і не їбе. Якщо менше, все кидаю. Тоді немає сенсу. Да, до цього треба ставитись в першу чергу як до творчості. А творчість не завжди монетизується, творчість не завжди знаходить визнання. Тому просто, коротше, я сподіваюся, це не накатило на вас журби, а ви просто зрозумієте, що треба трошки змінити власний підхід, і якщо у вас є таке бажання, почнете свій канал і будете робити класні відоси, і у нас з Богданом стане на якусь кількість колег більше. На яку я буду дивитися і казати, блядь, а він зібрав на цій темі, а я, сука, не зібрав. От кажу, як є. У всіх такі емоції є. Давайте не будемо це розповідати. А тепер! Ми знову робимо хуйові дії по просуванню каналу. А ні, Та ладно, да. Та ладно, да. Так як у нас ювілей, і це ювілейний випуск, у нас рік, ми вирішили, що хочемо також підняти актив у відео, це кажу, як є. І все одно також подякувати нашим глядачам, які постійно слухають або дивляться наш подкаст. Да.
В чому є мета? В нас є 3 подаруночки, які я зараз занесу сюди. Ти А заносиш, я можу розповісти. Лера потім. буде розповідати умови, як їх можна отримати. У нас є 3 подарунки. Відповідно, це буде перше, друге та третє місце. Суть в чому? Вам потрібно поставити лайк на це відео, бути підписаним на канал. Також обов'язково перевірте, чи можна у вас дивитися ваші підписки на каналі, чи вони не приватні, щоб ми якраз таки перевірили реально наявність підписки. І по-третє, це написати коментар, де ви розкажете, який у вас, наприклад, улюблений момент з наших подкастів, або просто напишете ваш улюблений випуск нашого подкасту. Пізніше в моєму телеграм-каналі, посилання на яке буде під цим відео, я зроблю розіграш, чи це буде маленький стрімчик, чи я просто вже безпосередньо опублікую відео з нікнеймами 3 переможців. Ми з вами зв'яжемося, ви там просто покажете, о, це мій профіль на Ютубі, і я у вас попрошу дані вашої нової пошти, і ми вам відправимо подаруночок. Все дуже просто. Розіграш цей відбудеться через тиждень після того, як вийшов цей подкаст. Так ось, до призів. Перше місце у нас отримає кулінарну книгу по Fallout. Це амаш на те, що Лері постійно пишуть, щоб вона не знімала відео, а йшла на кухню. Колись Але я так, дойду. так як вона ігровий блогер, кухня має теж бути по Ігрова, правильно. По факту. Друга Давайте чашка це саме просто класичний варіант до всіх поціновувачів ігрової індустрії. Pac-Man. Вона офігенна, вона така 460 красива. мл, офіційний бренд, ліцензійний продукт, Abbey Style, виробник Франції. Красива дуже. Прям Що? вау. Це- Дивіться, я її теж почіпаю руками. Це треба, знаєш, це запускати канал. Телемагазин! Телемагазин. Магазин на стільцях. Ось, і останній, але, як на мене, не менш привабливий приз, хоч і манюсінький, це пін, значок Леді Демедреску по Resident Evil Village. Це моя особлива крашиха, це моя забаганка Мгм. додати її в перелік призів. Да. Не впевнен, що всі розділяють мій захват, але, Ваші проблеми. як то кажуть, да, ваші проблеми. Дареному коню в зуби не дивляться. Ну, є люди, які теж дивляться. Їх проблеми. Їх проблеми. От, скинув я це на Леру, як завжди. А я це чіпаю, можливо, комусь це важливо. Так ось, спекулюємо призами, щоб підняти актив під відео? Так. Але, як то кажуть, ми в партнерських з вами умовах. Ви перегляд, лайк і коментар. А ми вам. подарунок. Я навіть цю чашку тільки що поцілувала. Не знаю, можливо, це мінус. Можливо, боже, я відітру. Давай почекаємо коментарів, а Так, потім... якщо треба, я відітру. Коротше, чекаємо ваших коментів. Дякую вам за перегляд цього подкасту. Дякую, що ви з нами були цей чудовий рік. До зустрічі в наступному випуску, який колись буде. Регулярність не гарантуємо. Ні, бувайте. Па-па.